Охочі стати студентами українських вишів мають лише один день. Завтра завершується реєстрація учасників ЗНО. У Львівському центрі оцінювання якості освіти кажуть, в останні дні абітурієнти активізувались і додають, шанси ще мають ті, на чиїх конвертах з документами буде поштовий штемпель відправлення 5 березня. Впродовж 2 тижнів тим, кому пощастило забігти в останній вагон, мають надійти документи, сертифікат, реєстраційна картка з обраними предметами та інформаційний бюлетень. І уже в травні кожен отримає запрошення, де буде вказано місце та час проведення певного іспиту. Сьогодні ми опрацьовуємо 1500 конвертів в день. Ви маєте цифру, що ми очікуємо 34 тисячі. У Львівському регіональному центрі 17 тисяч з Львівської області. Сьогодні ми опрацювали 15 тисяч з Львівської області і 32 тисячі по Львівському регіональному центрі. І процедура має певна кількість етапів. Ми мішками отримуємо конверти. Є людина, яка вручну їх просто складає і різаком розрізає. А далі по 30 в пакети вони формуються і йдуть на лінію реєстрації. А ще нагадують освітяни, ті, хто вже зареєструвався до 19 березня, мають право змінити обрані предмети, повторно надіславши новий пакет документів. Кажуть, цьогоріч у трійку лідерів увійшла українська мова та література, математика та історія України. Найменше зареєструвалось на іспанську мову та світову літературу. І додають, попри максимально спрощену процедуру, що описана на сайті центру, майже 200 абітурієнтів довелось відмовити. Оце реально живий присланий нам документ, де є фотографія якогось, ми намалювали покемона, звичайно, підписали, що це Сидор, написали з оригіналом згідно. Сидор, як це робити? Оця людина прислала. Тут є число ось таких кілька десятків. Заява, де немає тексту. Що? Що з цією заявою робити? В заяві має бути, є спеціальна інструкція. Який текст повинен бути в заяві? Перше речення – прошу зареєструвати. Студенти коледжів і технікумів 1-го, 2-го, 3-го курсу, які не отримали атестат, присилають довідки про те, що вони отримають або закінчать навчальний заклад у 2014-2015 році. Розпочнеться основне цьогорічне тестування 3 червня, а ось 23 та 30 березня відбуватиметься генеральна репетиція. Лише на Львівщині діятиме 49 пунктів пробного ЗНО. Вони будуть у всіх районних центрах.